Знаєте, хто на землі може жити найдовше? Серед наземних тварин справжні довгожителі – це галапагоські черепахи. Вони доживають до 150 років і більше. У морях чемпіон інший – гренландська акула. Вона може жити понад 400 років і дорослішає тільки у 150. Ще один рекордсмен – молюск Мін, знайдений біля берегів Ісландії. Йому було 507 років. А справжні старожили океану – арктичні морські губки. Деякі з них живуть понад 11 тисяч років. Вони старші навіть за єгипетські піраміди. Природа вражає, поруч із нами існують істоти, чий вік важко навіть уявити.